Перш за все, дозвольте мені зачитати указ президента України про призначення Олександра Фещука головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Призначити Фещука Олександра Георгійовича головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Хочу, керуючись нагодою, і подякувати виконуючому обов'язки голови обласної державної адміністрації Марчуку Роману Миколаївичу. Проблеми, які не вирішувалися роками, нині постають на весь ліст і, окрім того, ще й доповнюють одна одну. Коли ми дивимося на проблему області, то розуміємо, що бачимо матеріалізацію всіх цих загроз. Це і недобудований об'єкт, це і диспропорція бюджетів, яку треба вирішувати, це і питання контрабанди, питання корупції. Ну, безумовно, жалюгідний стан інфраструктури, зокрема, доріг. Роками побори з бізнесу і з громадян створювали зневіру для інвесторів Чернівецької області, ну і свавілля судів і силовиків, безумовно, створювали зневіру громадян України. Ну і політика популізму, яка годувала людей обіцянками, замість того, щоб взагалі створювати належні умови для заробітку кожного громадянина України. Голова обласної державної адміністрації наглядає за забезпеченням законності та захистом прав і свобод громадян. Безумовно, це так. І у цьому сенсі кожен керівник обласної державної адміністрації і, безумовно, Олександр Фещук є представником президента України на певній території, представником президента України і гаранта прав і свобод громадян. Тому, безумовно, перше завдання, яке необхідно вирішувати, це встановлення діалогу між владою і громадянами їх організацій. Для цього голова обласної державної адміністрації має всі повноваження, починаючи від формування і пропозицій щодо бюджету і закінчуючи координацію всіх владних структур на території області. Тому ще раз хочу наголосити на тому, що спрос буде за результат. І щодо мобілізації. І щодо повернення до мирного життя тих наших співвітчизників, які повернулися з фронту. І щодо боротьби з корупцією. І щодо запровадження децентралізації. І щодо дерегуляції. І щодо належного і безперешкодного надання державної або публічної послуги. Ну і взагалі щодо перетворення області на привабливу інвестиційну територію. Саме хочу привітати. В першу чергу обласної, що у нас є призначення голови обласної державної адміністрації. Дякую вам, Олександр Григорович. Тому що сьогодні відповідальність буде не тільки ваша персональна, відповідальність буде ваша і за рішення президента, за рішення прем'єра, за рішення кабінету міністрів і всієї влади, яка там в Києві. Шановні Віталій Анатолійович, Юрій Ростович, шановні присутні. Я хочу перш за все подякувати президенту, прем'єру, уряду. Хочу подякувати коаліції Верховної Ради за довіру, за призначення на цю посаду. Я усвідомлюю свою відповідальність перед ними всіма і усвідомлюю свою відповідальність перед народом України і, зокрема, перед буковинцями. Але також я розумію, що сам я нічого не зроблю без вас, без громадськості, без політичних сил патріотично налаштованих, без ваших пропозицій, без ваших ідей. Я закликаю вас всіх до співпраці, до роботи. Ми повинні з вами продемонструвати, що Чернівецька область, і ми можемо це зробити, показати всій Україні, що ми можемо зробити в Україні. Я також розумію, що
всі присутні в цьому залі, як і практично вся Україна сьогодні, всі за реформи, всі за боротьбу з корупцією, але в нас часу мало. Ми будемо робити десь якісь помилки, і тільки нам дасть оцінку народ, і нас буде поправляти. Я підтверджую слова ще раз Віталія Анатолійовича і Юрія Ярославовича, що ми повинні бути єдні, єдині всіх добрих справ. Ми ж політичними силами, які сьогодні в парламенті, ми з президентом і прем'єром, і урядом сьогодні, і Радою національної безпеки немає сьогодні розбіжностей великих. Можливо, це такі робочі. Звичайно, багато хотіли б, щоб вони були звідти, за межу України. Цього допустити не можна. Тому так же само ми мусимо демонструвати цей наш обов'язок. Я не один раз казав із цієї трибуни, будучи на інших посадах, що давайте ми зробимо Чернівецьку область як експериментальну, у добрих справах. Я не буду сьогодні розказувати і говорити про ті ідеї і пропозиції мої. Вони в мене є. У вас є. У багатьох ініціаторів і фахівців в різних галузях теж є. Бачу своє завдання сьогодні як в організації цього всього, як виступати ініціатором всіх цих також пропозицій. І далі ми маємо їх реалізовувати. Надіюся на вашу підтримку. Щодо кадрових змін, бо всі говорять, всі телефонують, питають. Вони будуть, звичайно. Вони будуть. Я хочу підтвердити слова Юрія Стеця. І, напевне, перше моє подання буде по кадрових призначеннях. Це для того, щоб не говорили, що у нас якісь є розбіжності з політичними силами, хто керує областю, народ керує. І саме головне, щоб ми пам'ятали одну річ, що найвища цінність для нашої держави, держави України, це її людина, її життя, здоров'я, гідність і честь, і ми за це повинні дбати. Я завжди казав такий вислів, що ті, хто сьогодні на державній службі, ми є найняті, яких найняли нас народ на роботу. То ми повинні це все показувати не на папері, а в реальному житті. І першим поданням, яке має бути, це, звичайно, призначення першого заступника Кліша Володимира Івановича. Вас всіх запрошую до співпраці. Запрошую депутатський корпус, представницьку гілку влади, виконавчу, судову. Тільки разом ми зможемо показати результати нашої роботи. Служу народу України. Слава Україні! В уряді України, як ніколи, багато невінних чернівецьких. А це значить, що на прикладі області, на Чернівецькій, або продемонструємо Україні, що ми можемо робити якісь реформи, або тоді нас мають попросити піти геть. І тоді саме ви маєте нам сказати, дати свою оцінку, чи ми почали щось робити тут, і чи ми достойні того, щоб керувати Україною, а чи ні. І останнє, що я хочу сказати, що Віталій Анатолійович говорить про те, що через 10 років, коли закінчиться другий термін каденції президента, він приїде і буде пропонувати вам відпустити нарешті. Яка в уряді?